Принц, який чхав. Колись давно король з королевою влаштували пишне свято з нагоди хрестин їхнього новонародженого сина, принца Роландора. Банкет був влаштований у великій залі палацу і складався з величезного столу, на якому було безліч страв – супи, торти, пунш і, звичайно ж, полуничний пиріг, який усі дуже любили. Королева, як добра господиня, стежила за святом і помітила, що гостям з правого боку зали не подали полуничний пиріг. В цю мить головний кухар, який виглядав досить блідим та заклопотаним, протиснувся крізь натовп і прошепотів їй на вухо. Ваше величносте, полуничний пиріг скінчився. Королева зблідла. У вас багато іншої випічки? Так, ваше величносте. Тоді подавайте її першою. Кухар відійшов, а королева зайнялася гостями. Через кілька хвилин раптом пролунав голос. А де мій шматок полуничного пирога? Всі здивовано озирнулись, побачивши літню фею на ім'я Мальволія, яка стояла грізно, поглядаючи на тарілку з еклерами. Королева підбігла до неї. «Мені дуже шкода, пані Мальволія, але полуничний пиріг закінчився». Ви маєте на увазі, що пекли його лише для своїх найближчих друзів? Ми пришлемо його вам трішки пізніше. Полуничний пиріг випікається особисто руками королеви для її любих друзів. Але мені, феї віку та винятковості, подали звичайний еклер. Ви всі мене дуже образили. Ні! Ви дорого заплатите за це приниження. Я заклинаю, що кожного разу, коли принц чхатиме, щось змінюватиметься, доки... У цю мить крізь відчинені вікна зали задув холодний північний вітер, заглушаючи останні слова Мальволії. Мальволія клацнула пальцями і зникла з очей присутніх. Почувся крик немовляти, і король з королевою в паніці кинулися до колиски, що стояла на помості в голові зали і в якій лежав їх маленький син. Принц скривив лице, а потім раптом жахливо і голосно чхнув. Апчхи! На їхній жах придворний астроном перетворився на 8-денний годинник. Охорона, візьміть годинник і повісьте його в ризниці собору. У натовпі почалось бурмотіння, коли двоє охоронців прийшли і забрали годинник. Банкет закінчився досить похмуро. Пізніше король і королева послали за доктором Пігулкою, придворним лікарем. Що нам робити, щоб принц перестав чхати, докторе? Принца треба захистити від факторів, що викликають чхання, таких як протяги, застуда чи перць. Нехай принц перебуває в спеціальній кімнаті, куди ніхто не зможе зайти, поки його не обстежать на застуду і не одягнуть в захисний від мікроорганізмів одяг. Якщо у вашої величності є замок у горах, нехай принца повезуть туди дихати свіжим повітрям. У нас на Золотій горі є вежа. Це чудове місце для принца. Тож, як і було домовлено, невдовзі принца привезли до вежі. Йшли роки. Ніхто не зміг зняти чари Мальволії, оскільки ключ до їх зняття здув вітер. На жаль, сама Мальволія зникла безслідно. Принц ріс розумним маленьким хлопчиком. Досвідчені вчителі викладали йому історію, музику, малювання, танці та все інше, що повинен знати принц.
але він майже нічого не знав про реальне життя. Його найвірнішим другом протягом цих самотніх років був пудель на ім'я Полдо, який надзвичайно добре володів англійською мовою. Ніхто ніколи не бачив добрішої, мудрішої та більш відданої тварини. Одного разу, перед 21-м днем народження принца, незважаючи на всі запобіжні заходи, принц чхнув тричі. Апчхі! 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 Коли принц чхнув перший раз, всі собаки, крім Полдо, перетворилися на котів, а всі коти – на собак. Хоча це були не суттєві зміни, але, безумовно, вони були чудернацькими і суперечили природі. Усі коти виходили, гавкаючи на людей і переслідуючи їх вулицями, тоді як собаки, навпаки, залишалися на кухні під плитою та стежили за мишами в коморі. Щоб привернути увагу власника, собаки продовжували нявкати та муркотіти. Коли принц чхнув удруге, всі чоловіки старші 70 років перетворились на дерева. Ах! Коли він чхнув втретє, всі персонажі на картинах у художньому музеї ожили. Розгублені фавни, сатири, німфи, римські сенатори, давно померлі знаменитості та історичні особи заблимали очима. О Боже, що я роблю всередині цієї картини? Мені тут тісно. Я не знаю, хто ви такі, але я вилажу звідси. Хто останнім вибереться з картини, повільний слимак. Вони всі разом повилізали з картин. Бідні розгублені королівські охоронці з усіх сил намагалися схопити їх, бігаючи по музею. Тим часом принц почувався нещасним. Ох, яке нещастя. Я й не думав, що мене замкнуть у цій вежі на все життя. Хоча принц був мужнім юнаком, тут він сів на диван і заплакав з горя. Раптом до нього підійшов Полдо. Чому ти плачеш, принце? Через мою долю. Можливо, мені доведеться провести все своє життя в цій вежі і ніколи не побачити зовнішній світ. Кілька хвилин Полдо мовчав. Дорогий принце, не впадай у відчай. Чи не думав ти поговорити з моїм старим господарем, велетнем Північного полюсу? Бо північний вітер живе разом з ним. Велетень має у своєму палаці велику скриню, повну таємниць, які підслухали вітри. Можливо, серед них є ключ до чар Мальволії. Якщо ти зможеш дістати для мене тепле пальто і 4 чоботи, я піду до велетня і запитаю його. Ти справді зробиш це для мене? Я буду навіки вдячний тобі, якщо ти знайдеш вихід з цієї ситуації. Полдо радісно кивнув. Тож наступного дня королівський кравець зшив Полдо чудове пальто та 4 чудесних чоботи. Полдо одягнувся в теплий одяг, попрощався і побіг на північ. А принц зі своєї високої вежі, звідки було видно кожен куточок королівства, стежив, як пес зникає за пагорбами. Забувши про небезпечних істот, Полдо перетнув темний ліс, перейшов через величний замерзлий океан і зупинився біля величезного палацу могутнього велетня. Коли він увійшов до палацу, то побачив велетня, високого, міцного, світловолосого чоловіка, що сидів на величезній крижаній брилі, одягнений у величну мантію, зроблену з якоїсь м'якої білої тканини та з крижаною короною на голові. Його помічниками були вітри. Найкраще їх можна було описати як дивних тіньових істот, що швидко рухалися туди-сюди, а його придворними були вихори та шторми. Вітаю, Полдо! Що привело тебе сюди? Я шукаю заклинання феї Мальволії, який забрав з собою північно-східний вітер під час хрестин принца Роландора. Якщо воно у мене є, я тобі його віддам. Вітри, розкрийте скриню секретів, будь ласка. Два вітри пронесли скриню над головами.
Скриня була зроблена з каменю та прикрашена льодяними діамантами. У ній зберігалися всі таємниці, що підслуховували вітри. Всі секрети, зізнання, обітниці, веселий сміх та прості слова. І, звичайно ж, у кутку скрині лежала решта закляття Мальволії. Ряд маленьких, старомодних, запилених слів, що пливли у повітрі. Закляття звучало так: поки він не знайде когось, хто наважиться вийти за нього. Чому шлюб постійно є рішенням усіх проблем? Чому не може бути так? Поки він не знайде когось такого ж дружелюбного, як я, наприклад. Полдо завчив слова на пам'ять. Дуже дякую, пане велетню, а тепер я мушу йти. Радий допомогти. Повернувшись до королівського палацу, він побіг, гавкаючи від радості, відразу до королівських покоїв, де зустрів занепокоєних батьків принца. «О, Полдо, мій гарний хлопчику, скажи мені, ти знайшов другу частину заклинання?» Так, моя королево, чари будуть зняті, коли принц одружиться. З полегшенням і радістю король з королевою дякували Полдо, стискаючи його у ведмежих обіймах. Потім вони почали шукати прекрасну принцесу, щоб одружити її з їхнім сином. Однак усі принцеси боялися вийти заміж за принца і отже відхиляли запрошення на велике розчарування королівського подружжя. Нарешті єдиною принцесою, що залишилася, була принцеса, яка сама була зачаклована. Розлючена фея перетворила каштанове волосся принцеси на яскраво-блакитне і начаклувала дівчині довгий ніс, тому що принцеса не помітила її, оскільки вона була зайнята своїм відображенням в дзеркалі. Будь ласка, пробач мені, я не хотіла тебе образити. Добре, я тобі прощаю. Твої чари будуть зняти, коли той, кого ти покохаєш, звільниться від своїх чар. Прощавай! Ця нещасна дівчина була єдиною принцесою, яка забажала одружитися з бідним принцем Роландором. Королівському подружжю не залишалося нічого, як погодитися. Скоро настав день весілля. Ставний принц провів свою наречену до вівтаря. Саме тоді, коли церемонія одруження майже скінчилася, принц дуже захотів чхнути. Апші! Він з усіх сил намагався стриматися, але марно. Коли принц чхнув, прогримів грім, і всі озирнулися навколо, щоб побачити, що ж станеться. Наслідки чхання були дивними. Коти знову стали собаками, а собаки – котами. Дерева перетворились на чоловіків, а восьмиденний годинник знов став придворним астрономом. Бідні римські сенатори, фавни, німфи, сатири, знаменитості та історичні особи повернулися до своїх картин, а наречена принца повернула свою вроду і стала собою, як і пророкувала фея, бо її кохана людина, принц, звільнився від своїх чар. Це означало, що тепер вона теж вільна від своїх. Радісні та щасливі, присутні відновили церемонію і пару одружили належним чином. Полдо, звичайно, був почесним гостем, оскільки довів свою вірність старій приказці «Справжній друг пізнається в біді».